Данія і Швеція передадуть Україні БМП CV-90 на 263 мільйони доларів. Про це повідомив шведський уряд. Україна вже раніше отримувала ці бойові машини піхоти, які здатні перевозити до 8 осіб десанту. Але самі по собі ці БМП несуть серйозну вогневу загрозу для бронетехніки окупантів. Оскільки встановлена 40-міліметрова гармата «Бофорс», яка по факту прошиває всі можливі російські аналоги. Це гармата версії L-70, яка використовується досить довгий час саме військами Швеції. Це багатофункціональна гармата, її використовують як в сухопутних військах, так і в флоті. Вона має можливість використання боєприпасів 40 на 365 міліметрів, це такий калібр саме для цих гармат, і фактично він може на хвилину робити до 300 пострілів. Це досить ефективна дія, особливо якщо ми кажемо про те, що відстань, на яку може робитися вогневий вплив цієї гармати, він дуже цікавий, там дуже цікава відстань, вона може сягати 12,5 кілометрів.